Тріумфальне шоу, яке підкорило світ. 12 років в ефірі. 13 найвищих телевізійних нагород Emmy Awards. 22 успішні сезони у Сполучених Штатах Америки. Майже півсотні країн на 5 континентах стали свідками неймовірних перегонів навколо земної кулі. Вже сьогодні Україна приєднається до легендарного телевізійного квесту, відомого під назвою «The Amazing Race». Станьте свідками грандіозного старту. Великі перегони розпочинають свою історію на 1+1. Місто Київ, Софіївська площа, 10-та година ранку. Просто тут і просто зараз розпочнуться великі перегони навколо світу. Тисячі претендентів з усієї України прагнули стати учасниками великих перегонів. Та лише 20-тьом з них посміхнулася доля. Ці люди наважилися залишити дім, роботу, сім'ї та друзів, аби пережити найбільшу пригоду у їхньому житті. 4 континенти, 2 десятки міст та понад 100 тисяч кілометрів на землі, у воді та в небі підкоряться відчайдушним мандрівникам. І наші 10 команд. Олександр та Володимир – колеги лікарі із Запоріжжя. Вместе ми працюємо в обласній лікарні в течение 3 років. Боремся за человеческі жизни, спасаємо людей, находящихся в критичних состояннях. Саша, розряд. Это ненормированная работа, которая идет в течение 24 часов. Ну, друг другу мы помогаем практически без слов. Есть даже пословица у нас такая: анестезиолог анестезиологу всегда анестезиолог. Нам поможет победить умение быстро принимать решения в сложных критических ситуациях. Капитаном команды будет Васильевич, так как он старше и умнее. Седая голова еще не признак ума. Анна та Роман – подружжя акторів з Києва. Познайомились ми в театральному училищі. І з тих пор наша життя – сплошне приключення. Драма. Романтическое приключення. Комедія. Ужас! Ми не пара, а ми? Ми не пара, ми одно. Ми одно целое. Хочеться такого чого-то пережити вместе. Каждым человеком да, присущий командный какой-то невероятный. Я буду говорить, это будет говорить, дух. Да, дорогая, да, дорогая. Да, дорогая. Иди ко мне. В команде да, должен быть главный кто-то одна. Я мозг, а он физическая подготовка. Если все получится, значит, это я красавчик. А если что-то пойдет не так? Я во всем виноват. Валерія та Богдана. Королеви краси зі Львова. Мої подружки кожен свій час були місць Львова. Богдана є зараз, я була у 2009 році. Я вчуся в багатьох фешн-віках і показах. Трошки різні, це як ніби індіан чорно-біле. Але якщо в нас є одна якась ціль. Спільна ціль, то ми дуже сильно згруповуємося і ми достатньо дві самоорганізовані дівчата. Грати на чесно – це достатньо складне питання. Є питання підлості, а є питання того здорової конкуренції. Ми дуже конкурентно спроможні, але бути підлими – ні, ми не готові. Дуже не люблю стереотипу, що дівчата модельної зовнішності є обмеженими. Надіюсь, на цьому шоу ми доведемо зворотнє. Я вірю в тебе. Я вірю в тебе. Ми віримо в нас. Ігор та Василь – друзі-спортсмени з Києва. Ми спортсмени збірної України по легкій атлетиці. Дружимо вже літ як 6. Познайомились ми, відповідно, теж в спорті. Головна фішка нашої команди – ми веселі і ми жжемо. Ми вміємо бігати, прыгати і літати. Нам нравится очень готовить, и мы очень хотим открыть ресторан. Мы знаем, что такое на самом деле дружба, потому что она проверена у нас временем. Борьба, соответственно, это потому что в спорте без только борьбы, борьба. Да, там ничего нельзя достичь без борьбы. Главное участие – это не про нас. Это не для нас. Главная победа. Главная вот победа, а не главное. Участие. Тетяна з Броварів та Наталя з Києва – подруги. Энергичны, мы спортивны, мы веселы, мы красивы. Нам на 210 лет. До 25 лет я думала, что самое главное – выспаться. После 40 я думала, что самое главное – это семья. Сейчас я понимаю, что самое главное – это я. Я спала, в отличие от тебя, до 40. Дети росли сами по себе. А по
после 40 я решила посмотреть мир. Я думаю, что пришло время летать, любить и чудить. Алла та Олександра, мати та донька з Києва. Привет, я Саша. Я пообещала себе, если мы с мамой поедем вокруг света, я побреюсь на лысо. А если мы выиграем гонку, то на лысо побреюсь я. А это моя дочь. А я твоя мама. А ты моя подруга. Мы стилисты-модельеры по прическам. Мы экстремально непредсказуемые. Жизнерадостные. И порядочные. Мы обязательно победим, потому что на войне как на войне. Аляге. И если мы пришли сюда, мы пришли только за победой. И мы ее достигнем. Да. Андрій та Ірина. Закохані з Києва. Ми разом навчаємось на географічному факультеті. Я її кохаю. Я її кохаю. Вона дуже весела та смілива дівчина. Є не тільки дуже красивою, а ще й мудрою. Справжній чоловік, надійний, хороший, найкращий, найкоханіший і найрідніший. Ми одружимось, коли я зроблю Ірі пропозицію. Ну. Ну от. Я повинен якби бути в кращому фінансовому становищі. Я сподіваюся на те, що це шоу, воно нас ще більше поєднає, ще більше зміцнить стосунки. І, можливо, тоді якраз і ми задумаємось над весіллям. Костянтин та Яків. Батько та син з Києва. Я займаюся продажею автомобілів. Яша нічим не займається. Я помічник директора в ночному клубі. Іменно те, що я і сказав. Ми споримо все время, то есть из-за пустяков. Потому что он вредный. То есть это хочется все-таки найти общее взаимоотношение с сыном. Мне нужно подружиться с папой. Я хочу машину себе, чтобы он мне купил. А без дружбы этого не будет. Ну что, поехали. Погнали. Я уверен в нашей победе, потому что мы банда. Я сильный, папа умный. Хороший тандем. Володимир та Ірина. Батько та донька з Харкова. Я думаю, вы не поверите, но папе моему 72 года. Самое время отправиться в путешествие. Переживает мама. Мама переживает, мама а мы переживает, нет. Мама переживает, мы нет. Каждое утро я делаю пробежки, физические упражнения, чтобы была сила в руках и в ногах. А если есть возможность, то, конечно, я всегда играю в волейбол. А я 70 лет впервые оказался за границей. И после этого, естественно, хочется еще увидеть другие страны. Любому возрасту покорны любые границы. Какой наш девиз? Мы еще дадим перц. Олексій та Олена. Цивільне подружжя з Сімферополя. Знакомы мы уже около 10 лет. Познакомились в райотделе в милиции. Раньше мы работали в органах, теперь у нас частный бизнес, мы вместе. Теперь он охраняет меня. Зачем нам гонку? Мы просто засиделись дома, надоела бумажная работа, хочется экстрима. Да нам просто скучно. Мы самые крутые, потому что я самая умная. А я самый красивый. В гражданском браке мы 6 лет. 6 счастливых лет. 6 счастливых лет. И если мы выиграем... Тогда я на тебе женюсь. Они мають проявити силу та мужність, залізну витримку та командний дух, аби гідно пройти крізь усі випробування. Вирушайте з нами у неймовірну подорож навколо світу. Ми розпочинаємо великі перегони на 1+1. Вітаю у самому серці Києва. Тут, на Дніпровських кручах, колись розпочалася історія України. І саме тут розпочнеться історія великих перегонів. На вас чекають невідомі країни та надважкі випробування. Ви не зможете покластися ні на кого, крім самих себе. Команда, яка завершить етап останньою, назавжди залишає перегони. Ніхто з вас не знатиме маршруту.
та не матиме жодної уяви про майбутнє випробування. Проте одне ви знаєте напевно. Команда, яка пройде крізь усі етапи та першою перетне фінішну смугу, виграє великі перегони та отримає головний приз – 500 тисяч гривень. Щойно я скажу вперед, біжіть до ваших рюкзаків та дізнавайтеся про перше завдання. Разом з ним ви отримаєте гроші. Цієї суми вам вистачить, аби подолати етап. Отже, будьте обережними, мужніми та відважними. І нехай переможе найсильніший. Світ чекає на вас. Рушайте на міжнародний аеропорт Бориспіль. Час летіти до Об'єднаних Арабських Еміратів. Утримати кричає СО. Хто знайдіть герб цієї країни? Підсказка на гербі і назва ОАЕ написана арабською. Об'єднані Арабські Емірати – одна з найзаможніших держав Перської затоки. 50 років тому цією пустелою кочували бедуїни. Та щойно в її пісках знайшли нафту, бедуїни пересіли на автівки бізнес-класу. Наче гриби після нафтового дощу, скрізь рясно зростають хмарочоси. Потяг до розкоші виходить за межі пристойного. Проте у східній касті панують наджорстокі закони. Занадто відвертий одяг або поцілунок на публіці вас поштрафують на кількасот доларів. За лайку на вулиці можна відсидіти 7 років за ґратами. А навіть за дрібну крадіжку вам відрубають руку. Саме тут, в епіцентрі суперечливого арабського світу, гравці великих перегонів вперше випробують себе на міцність. Дивись, вони схожі всі. Ану, смотри. Ні, Вася, це не оно. Вот это, смотри, сколько слов. Нет. Раз, два, три, три слова. Вот арабские эмираты, здається, звіряй. Скоро воно? Да. Це арабские эмираты, здається, воно. То воно чи ні? Ні. Воно? Попішали. Вірно, до машини. Команда, яка знайшла герб, негайно вирушає до міжнародного аеропорту Бориспіль. Там гравці шукатимуть скриньку із наступним завданням. Вони мають дуже поспішати, аби встигнути на найближчий рейс до Арабських Еміратів. Заходи. Так. Надо завестись для начала. Не понял. А що делать? Чорний, де він? Андрюш, давай спробуємо це, Андрюш. Ні. Ану, смотри. Ні, це не оно. А чого не оно? Ану. Ні. Вірно, до машини. Вірно, до машини. Та ні. Ти вірно, смотри, букви не такі. Вірно, до машини. Я говорю, не та буква. Что? Какая? Не газуй. Аккуратненько. Обалдеть! Карту. Там где карта? Карты нет. Вот карта. Богдан, что там такое заводится? Повільно. Заглушила, открыла. Давай. Первая передача включила. Ти бачиш цей пробіл чи кірч? Ні. Ну, треба дивитися. Вот, три слова. Вона. Вірно, до машини. Отлично. Ну, вот, смотри, вот оно. Ігор, давай, побіжали. Вірно, до машини. Вперед, ваша машина. Машина! Я не можу їхати на цій машині. Може, у нас машина бракована? Нет, сзади багажник! Да давай быстрее! Да багажник! Говорите, вы меня слушаете, я руковожу! Села! Мама, не ори! Бегом меня! Не ори! Все, вас не зупиняйся, більше вали, твіт, а я буду, я відкрию вікно, буду всім дякую. Дякую! Ось в кінці галочка, це воно, Андрюха. Де? Це воно! Ти точно? Ти впевнена? Покажи.
Верно, до машины. Банан. Как только мы сели в машину, я вспоминаю о том, что у меня нет конверта. Там были наши деньги. Лист грошима. Ты серьезно? Да. Нам сейчас надо направо, да, Лер? Да, налево. Ой, мы неправильно поехали. Богдана, давай назад, чтобы прикалываться. Ми вибачаємося, це було. Це стид, позор, боже мій, я не хочу це згадувати. Напевно, даїшники у Львові заберуть в мене права. Так, і де ж ми тут знаходимося? Нікуди, наліво, направо, Саша. Наверное, направо. Или мені туди от треба, Саша? Да, сюди, сюди, поїхали. Сюди? Саша, блін. Ну, це що таке за... Так хер його знає, у тебе ж карта, блін. Що сталося? Лист зрушимо. Ірина та Андрій останніми знайшли герб Еміратів, а пошуки конверта відібрали в них ще кілька дорогоцінних хвилин. Зайшов, Андрій. Потім пристегнешся, давай. Наразі їхнє місце у перегонах залежить від водійської майстерності Андрія. Не торопись. А что он едет, как я не знаю? По факту этому уроду! Куда направо? Направо, говорю! Блин, проехала! Да твою сказала направо! Кума, давай через потом в ней сейчас налево пойдем. Хорошо. А то впереди не может. Слабее, нет, тут едет, видишь? А вот сзади нас тулят, догоняют вас. Вот они, вот они. Они решили пойти налево. Ну и эти, удачи! Шляпы нас обогнали! Да куда ты, подлюка? С меня, слышь, аж пух сыпется. Хорошо, что не песок. Андрюшка, давай мы же трошки-трошки швидше. Може, ми ще на такі останні прийдемо. Це по допустимих правилах. Вони нарушають. Тупо виїжджаю обганя на стрижку. Пропустіть, будь ласка, їдь, я рожа, їдь. Как ты вообще пап? В незнакомом городе напряженно, тем более иномарка, у нас и москвич, которому уже очень много лет. Ну, вот это экстрим, Алеша, вот это ты ездишь. Нет, пожалуйста. Пожалуйста. Музыки, передачу снимаем. Не успеваем сейчас. Нас сейчас обгонят. Ребят, пожалуйста. Уже погнал. А сколько там? 160. Почти 180. Еле ползет, блин. Офигеть, Леш. І всі проїхали. Співробітник ДАІ виявився поблажливим до гравця великих перегонів. Олексій відбувся лише усним попередженням. Читаем Борисполь. Это не на Борисполь был поворот? Да не надо, то Борисполь город. То на Борисполь поворот был. А Борисполь аэропорт маленьким шрифтом внизу, направо. Что, издеваешься? Ты читаешь или нет? О, боже. Мам, я знаешь, что поняла? Что нельзя тебя слушать. Аеропорт Бориспіль має три термінали, з яких здійснюються міжнародні рейси. Жодна з команд не знає, у якому з терміналів треба шукати скриньку з підказкою. Здрасте. Скажіть, з де терміналу на Емірати відправляється? F. В терміналі F сьогодні? Рома! Ми уїжджаємо! Срочно! Быстро! За мною! Як ідіоти тебе! А вон, то не наша «Шкода» курсирує, слышиш? Значит, в этом терминале ничего не было. Пропускаем этот терминал. F. Она сказала только F, да? А что ты не ходишь, не задаешь вопросы? А? Ты быстро бегаешь, ты не кричишь. Слушай, ты завелась 5 минут назад и до сих пор в одном и том же. Задай мне вопросы, найди нам нужный маршрут. А у кого узнать? Да у любого даже. Парковщик. А вы не подскажете, на Эмираты обычно с какого терминала улетают? Точно. Вы зайдите на любой терминал, даже на Б. Там есть телевизоры. Это у нас время, у нас, да не знаем, ни номер рейса, ничего не знаем. Вот это гонки.
Не спеши, ба, я уже не могу. Давай ручку. Скринька, скринька. На вас чекає Дубай, найбільше місто Об'єднаних Арабських Еміратів. Прямуєте до Хмару Чосу Бурдж-Халіфа. Дубай – найбільше місто Еміратів. Тут усе має приставку «най». В Дубаї збудовано найвеличніший співочий фонтан. Відкрито найкращі шопінг-центри та зведено найвищий у світі хмарочос. Та вже за кілька годин команди великих перегонів побачать зворотній бік тутешньої розкоші. Незрозумілі звичаї, суворі закони та пекельну спеку аравійської пустелі. Нам потрібно білетики в Дубаї. Спасибо. Бажаємо вам приємного польоту разом з нашими туристичними партнерами Kyavia та Ticket.ua. Спасибо. Андрюшка, ми на фінішній прямій. Ось ми вже прибуваємо. Все окей, все нормально. Правее. Вот я тебе сказал, вот сюда нам. Да, надо. Да. Запихай мою шапку, пожалуйста, в рюкзак. Беги, спрашивай. Слушай, да успокойся ты. Ты теперь месяц будешь это вспоминать, что ли? Что орешь на меня? Виталий, бежим, бежим, бежим. Давай, чекай Дубай. О, Билет на Дубай. Так, будь ласка, ваше спасибо. Московская. Счастливого пути. Спасибо большое. Спасибо. До свидания. Открываем. Прямуйте до Хмарочосу Бурдж-Халіфа. Наступне завдання знайдете на верхівці вежі. Отлично. Ура! Давай, погнали. Я тебе не тяну билетик. Уже много приехал? Я не знаю. Мы... Скажіть, скажи, багато зареєструвалися на рейс? Так, не багато, але є ще вільні місця. Ось для кошка, якщо можна. Щасливого польоту разом з нашими туристичними партнерами Kyavia та Ticket.ua. Дякую. Дякую дуже. Так, де скриня? Як вона відкривається? Елементарно. На вас чекає Дубай. Вау! Прямуйте до Хмарочосу Бурдж-Халіфа. Наступне завдання знайдете на верхівці вежі. Я не знаю, где это, но это будет круто. Побежали за билетами. Пожалуйста, ваши билетики. Спасибо, мы вам очень благодарны. Счастливой подорожи разом с нашими туристичными партнерами Kyavia та Ticket.ua. Спасибо. Ты, я? Ты? Давай, может, ты фартовый? На вас чекает Дубай. Дубай – это бомба после этих холодов. Давай! На вас чекає Дубай, найбільше місто Об'єднаних Еміратів. Пошли в касу білети. Ти сказав в терміналі Б, тільки білети. Я сказав би. Фух. Добрий день, а нам білети на Емірати. На жаль, найближчий виліт о 20:20. О 20 годині 20 хвилин. Перший літак з вісьмома командами великих перегонів на борту вирушив з Києва до Дубаю о 19 годині 46 хвилин. Отже, батько з сином та подружжя акторів змушені чекати наступного рейсу. Ми не встигли на ближайший, так? Да? Так, на жаль, ви вже. Ближайший вже улетів. Хорошо, давайте. Так, будь ласка, ваші квитки. Спасибо. Вот. Ми догоним. Догоним. Ми не послідні. Конечно, при чому здесь ми догоним, нічого. Встань від мене. Зачем ти зараз це робиш? Главное все впереди. Дивіться за мить. Хто заради перемоги вже готовий грати не за правилами. Поочередності! Таня, нечесно! До чого призведе дефіле арабським ринком у міні-спідницях? Так, Богдана, смихайся, тому що мені не подобається контингент. Та якої фатальної помилки припустилися батько і син? Не пропустіть найцікавішого. За 3 хвилини ви знову у перегонах. Це шоу «Великі перегони». 10 команд отримали перше завдання – летіти до Дубаю та піднятися на найвищий у світі хмарочос. Проте 2 з 10 пар не встигли на літак. Ми не встигли на ближайший, так? Так, на жаль, ви вже. Ближайший вже улетів. Хорошо, давайте. Так, будь ласка, ваші квитки. Спасибо. Вот. Ми догоним. Догоним. Конечно, при чем здесь мы догоним? Ничего.
отстань от меня. Зачем ты сейчас это делаешь? Главное все впереди. Після п'ятигодинного перельоту Яків із Костянтином та Анна з Романом спробують наздогнати суперників. Команди великих перегонів ще не здогадуються, якими підступними можуть бути принади Дубаю. Наразі гравців непокоїть лише одне. Для когось із них перший день перегонів стане останнім. Іра, сюди! Бурдж-Халіфа. Поїхали. Вежа Бурдж-Халіфа – найграндіозніша споруда в історії людства. Вага бетону, що пішов на її зведення, дорівнює вазі 100 тисяч слонів. У будівлі 163 поверхи, а шпиль цього рукотворного дива видно за 100 кілометрів. Зараз ми на вершині світу, і саме сюди мають піднятися наші команди, аби отримати наступне завдання. Ось сюди, нам туди треба біжати, там остановка. Таксі, єсть. Бурдж-Халіфа. Окей. Бартана! Де водій? Водій. Будь ласка, поїхали. Швидше, будь ласка. Ви знаєте фільм «Таксі»? Френч фільм «Таксі». Нам треба так само. Можна швидше? Нам потрібно там бути як можна швидше. Де? О, шпиль, видиш? На самій верхушці. And I talk to myself, what a beautiful world. Хоча від дубайського шику перехоплює подих, команд немає часу на споглядання тутешніх красот. На рахунку кожна хвилина. Ви можете їх перегнати, бо це наші вороги. Вот они. А я обалдеть. Це Ігор. Показуйте. Ми маємо бути першими. Зробіть це, будь ласка. Розстановка сил у перегонах змінюється щосекунди. Нездоланною перепоною може стати банальний дорожній затор. Звідки ви? Місто Сімферополь, столиця Кримської Республіки. Скажи йому Раша, Україн. Пробка. Very good, пробка є. Пробка. Команди нервують, адже хтось із них вже сьогодні залишить перегони. Good job. Thank you very much. Bye. Thank you. Where is the Бурдж-Халіфа? Тут наші пішли, вже ходять. Зараз мені головне знайти нормального туриста. Все. Далі робити техніки. Быстренько, як не будемо біжити. Побіжали. Стій. Побіжали. Коли тимчасові лідери дісталися вежі Бурдж-Халіфа, у мене котрий теж 124. В аеропорті Дубаю приземлився другий літак з командами великих перегонів. Бросаю. Давай. Go, quickly. Бурдж-Халіфа – 15 доларів. Не 15, а 20 доларів. $20. Yes? Okay. Thank you. Где вход? Вот этот? Да я не знаю. Нет, как же ты не знаешь, ты же здесь была? Да я не помню. А, блин, не там высадил. Конечно, не Но там. Ну, как всегда. Спокойно. Не паникуй. Менше хвилини у надшвидкісному ліфті, і перша команда опиниться на висоті майже півкілометра над Аравійською пустелею. Вище за цей оглядовий майданчик лише апартаменти мільйонерів та літаки арабських авіаліній. Можна приїхати до Дубаю, проте так і не потрапити сюди. Квитки на оглядовий майданчик розпродані на кілька місяців наперед. Вирушати до станції Дайер-Абра, придбати листівку. Крамниці Юсур Абдул Рахмат Алвазі Трахтко. І там надішліть її до Києва. Дейра Сук – найбільший в Еміраті ринок східних товарів та брендових підробок. Тільки тут золото продають кілограмами, а сумка Луї Вітон коштує дешевше, ніж коробка Рахат Лукума.
Саме тут знаходиться крамниця Юсуфа. Аби отримати конверта, гравці мають показати продавцеві фото місцевого жителя у костюмі кандура. Вбрання складається з трьох обов'язкових елементів – білої куфії, чоловічої хустки, чорного обруча та, власне, гандури – довгої білої сорочки. Проте фотографувати місцевих небезпечно. Якщо ви зробили це без їхнього дозволу, городяни вправі подати на вас до суду. Ну що, пішли? Тепер нам треба адзитоп знайти. Так, от вход. Дюшка, ви не Раша? Ліфт. Я гадаю, це там. Здесь? Інтер'єр самого здання, ну, как бы, в принципе, да, акваріум мені понравился. Или то не то? Это было уже не там. Где был акваріум? Не, там очень здорово. Саша! Твою п***ь! Hello, thank you. Hello. Скільки команд з нашого шоу вже на горі? Ви знаєте? Я гадаю, їх не менше 5. Да уж. Вирушить дистанції Дейра Абра. Поочередності! Ні, Таня, ні! Таня, нечесно, вот серйозно, нечесно. Зверніть увагу, Тетяна та Наталія підбігають до скриньки другими. Проте вони наважуються вихопити конверта просто з-під рук Олени та Олексія. Ми вже прийшли перші, ви не можете перебігати впереді нас, ви повинні йти за нами. Вирушайте до станції Дейра Абра. Що, побіжали? Ай, он з той палки, я ж твоє завдання буде. Блін, ні разу на такій висоті ще не був, кроме самого. Thank you. Давай быстрее шевелись. Выбежали мы на эмоциях. Жажда к победе усыпила бдительность. Папа спрашивает, где сумки, а сумок нет. Такси, а как его теперь найти? Он поехал назад в аэропорт. Поїхали в Дубай, мол, потім будемо повертатися в аеропорт. Батько та син вирішують спочатку піднятися на Бурдж-Халіфа, а вже потім вирушити на пошуки рюкзаків. Вирушайте до станції Дейра Абра, придбайте листівку в крамниці. Дорогою до крамниці знайдіть місцевого чоловіка в національному одязі кандура. Зачекайте. Аби потрапити на ринок Дейра, команди мають переправитися через бухту на Арбі, місцевому човні. Дівчата-красуні першими дісталися станції Абра. Проте їхня поява на ринку Дейра спричиняє небажаний фурор. Прогулюватися арабським базаром у надто відвертих сукнях – легковажне та вкрай ризиковане рішення. Так, Богдана сміхається, тому що мені не подобається контингент. Там були мужчини дуже типічно арабської зовнішності. І коли нас дивилися, я не знала, чи вони захоплюються, чи осуждають наші костюми. О, please, come. Please, come. Зробіть фото. Peace. Мир в усьому світі. Так, хто вже в нас тут? Ви знаєте цю місцевість? Юсуф Абдул Рахман Аль-Авізі Трак. Абдул Рахман? Може, це тут? Ви знаєте? Не знаю. Получается, смотри, сейчас мы едем в сторону Дубай-музея. Леш, я с тобой разговариваю. Или с кем я разговариваю? Ты ж не нервничай. Послушай меня, пожалуйста, по дороге до крамницы. Ты слушаешь, я тебе говорю. Я не буду сейчас вообще разговаривать, ты сам. Блин, давай, да, не нервничай. Ты вообще можешь послушать, в конце концов, или нет? Иди сюда! Быстрее, что там? Баран, блин, какой-то. Тоже на нас не довезла. Да, всех довезли. Хоча Анна та Роман прилетіли до Дубаю другим рейсом, їм пощастило уникнути затору та наздогнати першу групу учасників. Дуже дякую, сер. Гарна робота. От це ми лоханулись. Походу, поповне все. Ой-ой-ой-ой. Настроєння почало немножко падати. Я знав, що наша команда дійде останній к фінішу. Ми реально так швидко їхали, що оставили рюкзаки в таксі. Так, а він поїхав? Таксист уехал. Побегу, все нема часа. Ну пошли, будем решать.
нужно воспользоваться случаем. Здесь нас полиция не увидит и точно не арестует. Вырушайте до станции. Там есть станция. Все, пойдем. Я думаю, просто якщо нормальний таксюга, він має, ну, якби щось, ну, сповістити хоча б. Ну, ми на це надіємося. Це халепа буде вам. Приїхали. Вирушайте до станції Дейра Абра. Ти зрозумів завдання? Да. Спочатку в аеропорті. Какие-то мы брички или на чем мы поедем? Когда мы пройдем до станции Абра, мы возьмем арбу. Арбу? Да. Но почему ты волнуешься за 25 шагов? Наташенька, доживи до моего. Я дожила до твоего. Нам с тобой на двоих 110 лет. Мне 61. Таня, это большой секрет. Абра стейшн. Дейра Ол Соко Абра Стейшн. Так, я знаю. Звідти вирушає Waterboot. Що таке Waterboot? Що таке Waterboot? Я не знаю, що таке. А от що означає Waterboot? Треба їхати на великому човні. А, на лодці. На лодці. Ой, то будемо чекати. То ми ще можемо дочекати. Excuse me, mister. We need go. Вибачте, містер, ми маємо їхати до старого ринку Дейра. Це тут. По дорозі на крамницю звертаємо увагу на мужчину в одязі. Поки дві команди перетинають бухту, мама Алла та донька Олександра вже дісталися ринку Дейра та намагаються зробити фото. А манекен не підійде? Ні. О, єс! Ну-ну-ну, біле, чорне, Саша, біле, чорне. Біле, чорне. Ні. Біле тут, чорне тут, у нас відкликають. Старый рынок Абра, он оказывается очень большой. Вот эти суденышки, что припаркованы вдоль реки, это тоже старый рынок. Поэтому мы даже залезли на одно из этих суден. Белый с черным. И хозяин судна для нас переоделся, мы сфотографировали его. Подруги не помічають, що умови завдання не виконані. На голові у капітана немає чорного обруча. Навряд чи Юсуф зарахує таке фото. По той стороне, которой мы сейчас идем, да, там много магазинов. Да. И среди них есть наш магазин. Да. Но по пути мы должны найти мужчину. Мужчину найти. Вот он стоит, вот он стоит. Ты к чем? Все, спасибо большое. О, подожди, Саша. В национальной белой одежде. Белая одежда. Красная одежда сверху на голове. Ну, мы тут не растерялись, зашли в магазин. Знімить це. Подожди, так тебе? Так яка різниця? З чоловіком. А я що, мужчина-жінка? Знайдіть місцевого чоловіка в національному одязі. No. Thank you. Thanks. No. You can photo. You. You. All right? You. You. Yes, yes. You photo. Mate? Так, так. Вам подобається? Подобається. Сейчас мы турим по-быстрому в аэропорт. Забираем еще наши чемоданы оттуда. Уже на едем станцию. По двойному тарифу. Я тебе говорил, что лучше не жрать, потому что не хватит денег. Сума грошей, яку гравці отримують на кожному етапі, обмежена. Виявляється, Костянтин та Яків повечеряли під час очікування в аеропорті. Тож наразі невідомо, чи вистачить їм грошей на дорогу. Дубай мюзеем, окей? What is the Abra? No! Нет, замолчи! Дубай мюзеем, окей? Нам тут треба купити листівку. Листівку. А яку листівку? Ну, Ірчик, все нормально, знайдемо. Красуні зі Львова першими знаходять крамницю Юсуфа. Проте конверта вони отримують лише у тому випадку, якщо продавець вподобає фотографію. У нас є фото для вас. Листівка, листівка. У кожній країні на кожному етапі команди надсилатимуть листівки до власної абонентської скриньки. Всі 10 скриньок розташовано на київському головпоштамті. Гравці ще не знають, що від однієї листівки може залежати їхня доля у перегонах.
Лише той, хто пройде всі етапи та першим принесе на київський фініш усі надіслані листівки, стане переможцем великих перегонів. Написи «From Dubai with love». «From Dubai with love». D-A-B-A-I. Рам-рам-рам-рам. Завдання на вибір. Скоп. Или золото. То, що гарніше називається, завжди гірше. Коли гравці отримують завдання на вибір, вони мають виконати лише одне з двох випробувань. Команда обрала скло, отже їй доведеться зібрати 9 кальянів. Кальяни мають відповідати 9 зразкам, як за формою, так і за кольором. Пантерик робиться за кілька секунд. Якщо наші гравці впораються так само швидко, він надасть їм наступну підказку. Ті, хто обере золото, вирушають на найбільший у світі золотий ринок. Щодня тут на продаж виставляється 10 тонн коштовного металу. Аби отримати конверта, вони мають викласти у ряд 5 золотих прикрас – від найдешевшої до найдорожчої. Між нами, глядачами, найдешевша тут ось ця каблучка. Вона коштує $1000. А от найдорожче – ось це кольє – $45 000, як квартира в Києві. Почекай, 9 кальянів, нам хто дасть 9 кальянів такі? Пішли, я це все зберу. Поки дівчата вириваються в лідери, Костянтин та Яків тільки-но повернулися до міжнародного аеропорту Дубаю. Вони сподіваються, що таксі з їхніми рюкзаками мало приїхати саме сюди. Офіс. Офіс. Термінатрі. Сюди? Окей, сенки. Термінал 1. Да, Бурдж Халіфа. Це ваш таксист? Ну, старше він був, та оліні, та лі такої ж. Чи мав він бороду? Блек. Може цей? Ні, не убань. Єс! Все, спасибо огромне. Точно. Просто боги. Тут люди робити невозможно. Ваш багаж повернуть за 10 хвилин. Фотографируй, це ти швидко фотографируйся. А, окей. Фото. This costume Кандура. Попроси його сфотографувати. Ви можете зробити фото? Please. Yes. Thank you too much. Thank you very much. Thank you. От этот магазин, а осталось знайти мужчину. Пробачте, сер, без проблем. Дуже вдячний. Абдурахман Тракой, иди здесь. Вот он. Вот. Да, показать ему. Мы ему покажем. Он такой был радостный. Такой, нет, это не то. No. Белый с черным, но в клеточку. Так как мы в технике, вот я полный ноль. Мы не могли показать ему, продемонстрировать, что мы его сняли. А где она? Ну я не знаю, я не понимаю. Дивіться за мить. Хто наважиться дістати конверта з басейну за кулами? Для мене це дуже страшно. Через що команди готові влаштувати бійку посеред арабського ринку? Нельзя ящики міняти, нельзя, читай інструкцію. Кого засліпив блиск дубайського золота? Та що сталося із фотокамерою Наталі та Тетяни? Рівно за 3 хвилини світ чекає на вас. Це шоу «Великі перегони». Дубайський етап триває. Тимчасові лідери Валерія та Богдана вже готові збирати кальяни, тоді як батько і син і досі чекають на загублений багаж. А подруги Тетяна та Наталя ніяк не можуть впоратися із власною фотокамерою. А де вона? Ну я не знаю, я не розумію. Мальчики, зробили нам фото, ми не знаємо, як фотографувати. Ребята показали нам, на какую кнопку нажать. Это была фантастика. Пусть она денег на голову. Оденьте. Мэйк. Ну давай, ну быстрее. Да. Щелкай. Команди здогадалися сфотографувати самого Юсупа, адже у завданні є лише одна головна умова. Місцевий мешканець має бути у білій кандурі та білій куфі із чорним обручем. Наталя та Тетяна впоралися із завданням. Юсуф також схвалив фото лікарів Володимира та Олександра, пари з Сімферополя Олени та Олексія та спортсменів Ігоря та Василя. Тепер вони можуть надіслати листівку та отримати наступного конверта. Візьміть вашу листівку. Он поштова скринька. Заповнену листівку, вкиньте почтову скринку. Так, відправляємо письмо нам в Київ, на Україну. Да, на Україну вже там буде звісно, що і як. Давай! Welcome! Завдання на вибір. Стекло.
Золота здесь очень сильно много. Может быть, стекло будет проще найти на золотом рынке. Выбираем стекло. Давай, что думаем? Я скло. Давай скло. Иди на рынок Ал-Арса. Кабери 9 кальянов. Это просто best of driver. Кто-то сказали. Окей. Сеньки. Побіжали. Співробітники служби таксі зробили неможливе. Проте зараз Ячі з Костянтином допоможе лише справжнє диво. Вони відстають від суперників майже на 1.5 години. Вері так, щоб я так з піском можу. Арабські Емірати, я не забудуть. Вибачте, це костюм кандура? Так. Чи можемо ми зробити фото з вами? Звісно. Красивий, молодой і цей костюм. Ти що, смотри, який він красивий, молодий. Кажуть, нічого собі. Шикарний мужчина. Фотографію посмотрите. Тормозиво! Пліз. Вибачте, я не хочу. $10 Та не орите, хватит. Не хоче то, он отстанет от него. Одне фото, добре? Прошу. Окей. Дуже вам вдячні. Вибачте. Вот он самый. Hello! Ми зробили вірно. Yes! Thank you! Thank you so much! Thank you so much! Задання не вибір. Золото і скло. Скло давай. Золото і скло. Мені потрібна допомога. Старий ринок. Саква, де це? Ідіть туди. Воно! Богдана, воно! Красуні зі Львова першими готові виконувати завдання скло. Кожен з 9 кальянів складається з десятка різних деталей. Вони заховані у величезних скринях, наповнених сіном. Кожен зібраний кальян має відповідати зразку, виставленому на вітрині. Якщо хоча б один елемент буде не на своєму місці, суддя не прийме роботу команди. Крім того, у 6 скринях є лише 6 наборів кальянів. Тож, якщо завдання скло оберуть 7 або більше команд, їм не вистачить ані скринь, ані деталей. З усмішкою бережно торкаюся їхніх оцих цінних речей. Я кальяна зберу, тобі не хвилюйся. Є! Все, далі що? Бистро? Все. Thank you. Читай. О! Это подожди, задание на выбор. Золото или стекло? Золото. Золотое. На меня смотри. Давай, говори. У нас стеклянная свадьба, мы выбираем за стекло. Все, на. Деньги всегда есть деньги. Все, золото. Нам потрібен старий ринок Саква. Повертайте праворуч і просто перед собою побачите вивіску. Дуже добре. Дякую. Сімферополь пішов. Давай, давай, как дела? Спасибо. Кальянс, ну? Стрелять. The box. Давай разом. Тільки не розбити, Андрій, не розбити. Почекай. Сзади. На, держи, я пока йо, ти кладеш. Быстро. А вон туда. Осторожно, пожалуйста. Блин, бля, Вася. Осторожно. Блин, я тебя прошу, осторожно, Игорь. Ну что ж ты творишь? Ну смотри, сколько тут сена, блин. Да сено повыбрасываешь, возьми, я ж не могу вытягивать все. Я понимаю, я не могу бросать, оно все стеклянное. Ну так и что? Дыры, олд, соус, обрастыч. Костянтин та Яків останніми прямують до ринку Дейра. Ну, понятно, що здесь нікого нету, все уже все пройшли. Да, оно, вперед. Складіть їх від найдешевшої до найдорожчої зліва направо. Это вот так вот. Это вот так вот. Это вот. Да. Вот оно. Где? Вот. Там сдувай ювелир. Сейчас не торопимся, выбираем. Прекрасно. 6. Что ты делаешь? Sorry. Давай на килограмму уже пробовать. По весу, быстро. Самое легкое. Сережки. Пока ложи, но они могут быть с бриллиантами. Уверена? Подумай хорошо. Окей. Окей, извон. Да. А вот так? Да. Вот так. Да. Что ж нам такого придумать, а? Слышишь? Ага.
бегом. С вами можно стартироваться. Спасибо. Спасибо. Таня, смотри кальяны. Кто нас ищет? А девочки, иди их брать. Это нас. Был свободный один ящик. Я пришел, крышечку поднял, в сторонку. Ну, тут пришли наши конкуренты. Вы умеете собирать? Конечно, я курить только умею. Вон там образцы. Таня, иди сюда. С рюкзаком в салоне. Как жираф в песке. Ищу и достаю одни шланги. Нет, она кричала: Наташка, у меня одни хоботы. Я их никогда не слаживала. Yes! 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 Це було просто капець. Тому що ми вже зібрали всі деталі, вже здається все добре. А він говорить: ну, why not? No. No. Я не знаю, що вже робити, Валерія. Буряна, давай, коротше, заново все. Давай, тулі! Блін! Все, красну вешай. Дай! No. Что не так? Я вообще ничего Черные не понимаю. Черные рыбки идентичны. Очень аккуратно бери. Да. Чувствуй. Чувствую. Ты ж доктор. Чувствую, как доктор, чувствую. Что-то не то, я не пойму, что, но что-то не хватает где-то. Работай, Саша. Твоя задача работать своими нежными руками. Вася, ищи. Условия есть четко написаны. Доставать детали только из своего ящика. Соседи начали к нам лезть в наш ящик. Нельзя сюда. Можно в каждом смотреть. Нельзя. Да у меня точно так же смотрит, как у вас. Да нельзя ящики менять, нельзя. Читай инструкции. Нельзя ящики менять. Наташа. Давай. А что все лезут в один ящик? Тот, который мы пришли, Лена. Нельзя ящики менять, нельзя. Читай инструкции. Нельзя. Леша, нету. Леша, мы можем поменять задание. Если нет кальянов, нет участков. А что, обмежено? Кальянов обмежена кількість. Давай, меняй. Кількість кальянів у скриньках обмежена. Тож Олексій та Олена вирішують змінити завдання. Ви маєте візуально визначити вартість 5 золотих прикрас та відкласти їх від найдешевшої до найдорожчої. Тож наразі гравці поспішають до золотого ринку, адже час, витрачений на збирання кальянів, вони згаяли дарма. So. No. Юшки, що ще у нас не було? Так, чого ми не робили? Отак от. No. Пора здаватися. Ні, здаватися не можна. Сережки? Чого у нас не було? Браслет? По возрастающей. Что? Все казалось просто. Меняй эти местами. Маленького к большому. Маленького к большому. Yes! Thank you, Tima. Thank you very much. Thank you. Вот так. Thank you. Thank you too much. Thank you. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Вы взяли наши кальяны. Но это же не мы взяли. Леша пришел с Леной, они взяли наши кальяны с нашей бокса и вот здесь начали собирать. Леша, они с Леной отказались. Они с нашей, которую утянули, они не смогли сложить и убежали. Он брал не со своей коробки, он с двух коробок брал. А там лишних нету? Нету, в том-то и дело. У нас уже собрано 6 кальянов, нам осталось дособрать 3. Мы отобрали наши 3 кальяна. Да. Все в 2 ящика ныряют, то что ж мы одни шнуры подоставали, что ли? Да. Біжим за золотом. Нам не хватило. Подруги Тетяна та Наталя теж вирішують змінити завдання. Вони мають бігти до ювелірної крамниці. Давай поставимо так, як вони стоять тут по зразку, по кольорах, окей? Все. Все? Зацелувати. Зацелувати. It's fun. Thank you. Thank you. Прямуйте до таксі. На таксі до аквапарку Palm Atlantis. Та спустіться з водною гіркою. Стрибок віри висотою 61 метр. Я тебе попереджав. Спуск із найвищої гірки аквапарку – це майже вертикальне падіння з висоти 61 метр та ще кілька секунд адреналіну у басейні за кулами. Суддя із наступною підказкою чекатиме у підніжжя гірки. Конверт отримає лише та пара, яка здолає страх висоти та повірить у себе. Адже не дарма ця гірка має назву «Стрибок віри». Таксі! Ми заходимо з бокового входу, переодіваємось. Молча, можна 5 хвилин просити віддохнути, пожалуйста? Я буду зараз лечити, як не так от. Перегони тривають майже 16 годин. В учасників здають нерви. Втома, спека та виснажлива дорога даються в знаки, адже жодна команда не дозволяє собі відпочити ані хвилини. Я б зараз так занервував. Андрюша, ну дивись, якщо ти це дрейфиш. Що?
Я колись? Колись було таке? Колись? Хоч колись? Yes. Ukraine, Kyiv, Khrushchev, 22. Let's go. Yes. Открывай. Два конверта, я так и знал. Задание на выбор. Задание. Золото, золото. Держи. Чё золото? Всё, пусть золото будет. Hello. How are you? Лёш, выбираем одну из шести. Я смотрю. Где меньше камней надо. О, здесь. Все, окей. Вот это я не могу понять, что это. По весу надо смотреть. Вот так. Самая дешевая. Да. Вот так. Но так уже было. Вот так не было. Це коштує $830. Це $4000. Це $7000. Це $9000. А ось це $10000. Пойдет. Заберите. Все, шучу. I'm joking. Just joking. Спуститься з водної гірки стрибок Віри висотою 61 метр. Отримайте наступне завдання. Ми готові? Будь ласка. Мерсі! Так, please. Прямуйте на таксі до аквапарку. Спуститься з водної гірки, стрибок Віри, висоту 61 метр. Я знаю, де та горка, я все знаю, я боявся мені з'їхати. Я без купальника! Закохані Андрій та Ірина першими дісталися аквапарку. На них чекає стрибок Віри. Ми коли піднялися наверх, Андрій пропустив мене вперед, як настоящий мужчина. Ні, якщо чесно, вона сама попереду завжди лізе. Просто дуже боюсь висоти, для мене це дуже страшно. Мамочки, боже мой. Я вчив її не задумуватись, робити і все. Тому що коли ти тоді вже пригаєш, ти тоді, о, круто, класно, в тебе, ну, якісь емоції. Дивіться за мить, кого з гравців доведеться силоміць штовхати у безодню. Будь ласка. Чому дубайські перегони перетворяться на справжнє пекло? Отак люди здихаються. Та чи зможе Ірина здійснити стрибок Віри? Ви маєте це пережити. За 3 хвилини ви знову у перегонах. Це шоу «Великі перегони». Перший етап приніс командам неабиякі емоції. Батько і син, яким повернули втрачені речі, затято намагаються наздогнати суперників. Спортсмен Ігор та лікар Василь ледь не побилися біля скрині із кальянами. Тим часом закохані першими дісталися аквапарку. Проте Ірина ніяк не наважується стрибнути у прірву. Влад, іди сюди, бігом, зайчик, ну що таке? Алла та Олександра прийшли до аквапарку другими, проте подружжя акторів переганяє їх майже у підніжжя гірки. Ассаламу алейкум. Що нам треба вибрати? По ціні. Саме дешеве. Мені кажется, от цього. Чому ти думаєш, що це саме дешеве? Я не розумію, наугад. Часи вторые, кольцо перше. А це якісь діаманти. Вот так, давай положим. Може бути, вот так. Но. Ты делаешь сам, я уже не вмешиваюсь. Да нет, вмешивайся. Ну что надо? Собираю так по такому же образцу. Черный есть. Ну? По-моему, я нашел, что неправильно. Вот это сюда, наверное. О, Васильевич, есть. Нет. В Советском Союзе, допустим, сказали, да все класс, все хорошо собрано, да, отлично, можно садиться курить. И все. А местный народ, вот я слышу, они цокают языками своими. Ну? Одевать туда. Вот так не должно быть. Делай. Последний, как всегда. Секунду. Це все. Окей. Окей. Плиз. Окей. Плиз. Вір. Плиз. Ноу. Єс? Єс. Сенс гай! Дякую!
спуститься с водной гирки «Стрибок Веры» высотой 61 метр. Погнали! Вперед! Скрестіть ноги, лягте на спину, вперед. Когда уже выпрыгнула в бассейн, я уже поняла, что все хорошо, вынырнула. Думаю, как я это сделала. На наступне завдання прямуйте до пустелі. Пустелю Альфага неможливо знайти у туристичних довідниках. Її важко відшукати навіть на мапі. Сюди можна дістатися автівкою, проте мало хто добровільно це робитиме. Жодного поселення у радіусі 20 кілометрів. Компанію випадковим візитерам можуть скласти хіба що верблюди. Жодного джерела питної води, тоді як вдень температура в пустелі Альфага може сягнути 50 градусів. Ірина та Андрій вирушають до Альфага у розпал денної спеки. Ходімо туди. Сідайте та розслабтеся. Вон у мене напротив дому аквапарк. Там как-то мені не страшно було. А тут іменно швидка вертикаль. Я не ожидала, що буде таке вертикальне. Я узнала, что прыгать надо двоим. Что вам сказать? Господи, помилуй. Господи, помилуй. Я не буду, но это невозможно. И смотри, Женя, Мартин. И я просто уже села, и я понимаю, что я должна это делать. Я не буду смотреть вниз, я закрою глаза и буду молиться. Боже, спасибо. Один з вас має залати трасу на багі. Якщо впорається, в кінці траси отримує нове завдання. Окей? Давай, впораєшся, я знаю. Звичайно. Що таке багі? Це авто зветься багі. Колись англійці так називали просту кінну повозку. Сучасний багі запросто долає піщані дюни та має потужність у кількасот кінських сил. Перегони на багі – надскладне та вкрай небезпечне випробування. Висота барханів, якими пролягає траса, сягає 10 метрів. Утримати машину, що летить по піску зі швидкістю 80 км на годину, майже неможливо. За правилами завдання для одного, керувати багі може лише той, хто обрав це випробування. Трасу постійно патрулюватимуть рейнджери. Адже невідомо, що може статися з водієм, який вперше опинився один на один з пустелею. Коли гравцеві таки вдасться подолати пустелю, наступного конверта він отримає від цього суворого рефері. Коли ми піднялися, я розумію, що у нас буквально є там 3 хвилини для того, щоб в неї не почалась паніка. Було це роки 2 тому назад, я на неї вже піднімалася, подивилася вниз. І спустилися. Ми спускаємося в басейн. З тими рибами. Сідайте та розслабтеся. Схрестіть ноги та руки. Сідайте. Сідай. Будь ласка. Добре. А тут Я так пишу, да, я кажу, Валерій, стань, слышь, мать. Вона каже, да. Все, Валерія, ти. Я її спокою. О май гад, спустилась. Окей. Thank you.
команд здійснила стрибок віри в аквапарку «Атлантіс», а Тетяна з Наталою і досі не можуть визначити вартість арабського золота. Ну, это что-то безделушка. Давай, это дешевое. Может, второе да? Идет это. Ну, не может это дешево стоить. Тань, мы там это так и не найдем. Но... Колье коштує 25 тысяч долларов. Что? А что, неправильно? 25 тысяч долларов вот это стоит. Что нам дальше? У нас цветовая гамма как-то совпадает. Вот ты смотришь на вот эту вот всю красоту арабского мира, да, и ты прекрасно понимаешь, что мелочей быть не может. Желтое с белым не ассоциируется, понимаешь? Не понял. Не понял, откручивай. А. Вот так. Вот так? Да. А вот снизу? Нет. Yes? Yes. You are the best. Okay. All right. Такси. Такси. Вот они прекрасные. Вот эту ага. Выбираем у Сазету. Договорились. Договорились? Ты посмотри по камням, по весу. Ну, по весу, я думаю, это больше весит. Задание оказалось таки не особо тяжелым. За 2 минуты мы справились на этом здании. Мы не задерживались долго. Yes? Профи в золоте! Yes. Спуститься с водной гирки стрибок Віри. Высотою 61... Это ты? Сідайте швидше. Це глибоко. Не глибоко, це дуже приємно. Вам сподобається. Будь ласка, сідайте. Я можу закрити очі, як хочете. А якщо серцевий напад? Ніякого серцевого нападу. Насолоджуйтеся, вам сподобається. Леді, чому ви встали? Сідайте, кажу вам, сідайте. Ваш тато був героєм, беріть приклад. Це чудовий політ. Це стрибок Віри. З вами все буде гаразд. А з ним все гаразд. А вже ж, він уже зачекався на вас. Вперед! Давай, давай! Альфа Гам. Окей, you know what? Окей. Yes, thank you. Я тобой так горжусь, я не ожидала от тебя. Я сама не ожидала. Я когда села, когда она только начала идти, у меня просто душа ушла в пятки. У меня косынка слетела. И куда-то улетела. А мне потом понравилось. Мама! Куда ты? Что ты? Погнали. Траса, як на англійському? Трафік. Подружжя акторів не може знайти спільну мову з таксистом. Роман не володіє англійською, а таксист, здається, не знає дороги. Оце? Боже мій, дайте мені, будь ласка. Я не знаю, що говорити. Вулиця Альфага? Ні, яка стріт? Траса, пустиня. Пустиня, як називається пустиня на англійському? Пустиня Сахара. Сахар. Що таке баг? Я не знаю, що... Машина для дюн велика, Дана. Баг. Фільма, який за джип. Хорошо, я поїду. Без проблем. Тільки я не знаю, як. Капець, почали забирати, у нас всі ці... Блін, це реально... Кальяни. Надо було реально... За це їм руки поламати. Каналі обирали. Тисячі людей. Смотри, какая борьба, ніхто не допомагає. Всі перестали бути друзями. Да, все, канайте отсюда. Да, ми давай. Хотим виграти. День игры, а отношения накаляются. Это чем конкуренция. Вот единственные мальчики, Вася и Игорюша, толковые. Ну, мы не могли им не уступить эти кальяны. Мы бы сами ничего не сделали и им не дали. Им бы не дали. Hello.
Мы подбежали очень быстро. Инструктор говорит, послушайте инструктаж. Спасибо, спасибо, до хорошо, до свидания. Для одного достали красный конвертик. Кто робот? Ты. Давай ты. Нет, ты уже захотела, давай. Один из вас має здавати траси на багі. З води в пекло. Вот тут точно, що в пекло, конечно. Я думав, парашут. Я можу їхати, так? Мы сделали это. 61 метр. Будет. Кошмар. Полет из космоса будет. Я не знаю. Стрибок Виры. Либо... Я сейчас там точно штаны наложу. Нас предупреждали не смотреть вниз. Я действительно низа не видела, а там уже было поле. Мне сразу стало плохо. И я не знала, что будет дальше. Час спливає, а Наталія ніяк не може перебороти страх висоти. Я не знаю, что это будет. У меня очень ревнивый муж, и я в порыве экстаза обняла... Который внизу. Что это будет кошмар. Меня ждет развод. Задание для одного. Точно. Ядреного. Кто делает? Давай я буду делать. Сахара, пост, плиз. Альфага, я не знаю, что это. Мы объясняли, а он не понимает. Мы объясняли, а он не понимает. И мы уже хотим выйти. Выходи! Он говорит, не выходите, я вас повезу. Он подъезжает к какому-то другому мужчине. Їдь по Ален Роуд, друже, и побачишь Альфага. Thank you. Наконец-то. Давай подивимося на себе, як ми там поспускались, що в нас там твориться. Буде гарним в піску, ні? Команди одна за одною вирушають до пустелі Альфага. Стомлені та виснажені, вони мають провести понад годину у дорозі. Лише дві пари гравців, лікарі та батько із сином, і досі не доїхали до аквапарку Palm Atlantis. Как ты думаешь, какие мы? Да какая нафиг разница, Саша? Я получаю огромное колоссальное удовольствие от всего того, что происходит. Я думаю, что мы не вылетим. Это 100% сегодня. Великие перегоны получились. Сегодня так точно. Блин, 61 метр, подожди. Я чуть не рассчитал высоту. Ну, высота 9-этажки 36 метров. Когда я летел... Я не мог понять, я уже под водой или еще нет. Задержал воздух, а потом я понимаю, что уже его не хватает. Я так и не понял, что там 61 метр. Да никто даже не смотрел, 61 метр или не 61 метр. Ну надо про это еще. Костянтин та Яків, які ледь не зійшли з дистанції через втрачений багаж, відчайдушно намагаються наздогнати суперників. Вони блискуче впоралися із завданням золото, тож зараз батько і син готові здійснити стрибок віри. Если ты в начале гонки был готов с утра, что нужно дойти первым, то когда потеряли рюкзаки, главное не последним. Забежал, просто не останавливаясь, ныряешь в эту пропасть. Даже не смотрели вниз. We'll be right back.
Від старту першого етапу перегонів минуло майже 20 годин. Команди шоковані випробуваннями, проте ніхто не хоче здаватися без бою. Слышишь, я так испугалась, ти не прыгнеш, а переживала страшно. Думаю, якщо ти не прыгнеш, все, я перестану тебе вважати. Я бабушка прыгнула на 70-ті. Мене тошніло так сильно. Такой реально драйв, я тебе скажу, получаю. Мне кажется, что даже я молодею лет на десяточку. Слушай, ну сафари это круто, конечно. Застряну и лопатой там откапывать. Ну ты сильный. Да, я ты сильный. Главное, не теряйся. Шансов всегда есть. Багі аж ніяк не розкіш, а досить екстремальний засіб пересування. Жорстка підвіска, примітивна коробка передач, а замість кондиціонеру – суміш розпеченого повітря та дрібного піску. Жоден з гравців не має досвіду керування таким авто. У вас є автомат чи лише механіка? Удачі, мама. Люблю. Перед тим вона так розповідала гарно про пустелю. Караван верблюдів. Ми їдемо на тому каравані. Значить, змилуємося там пустелею. Проте пустеля підготувала красуням аж ніяк не королівський прийом. Ні, ми сіли, все. Де та лопата? Оце частина відсюда. У нас все колесо висить, відповідно, нам треба дати взад. Ми в'їжджаємо тихо і одразу вже закапуємося. Ти пішла, пішла. Не газуй, не газуй. Опускай сцеплення, є. Так, все, ух, капець! Руками, швидко. Швидко руками. А ну, попробуй, я буду толкати. Давай, пробуй. Та не газуй ти, ми закопаємося опять. Біжимо до багі. Раз, два, три, чотири, ми п'ятеє. Офігіть! Я думала, що ми будемо їздити за Ланд-крузери, Тойоти. А коли я побачила ось це... Красненьку, давай красненькую! Одівай шльом, іди, очки, киця! Готов? Да. Вот так вот люди пошли себе спокойно. Давай. Все твои уроки вождения до одного места. Да при чем здесь? Я что, такую х**у водила в своей жизни? Блин, капец какой-то. Пробуй, я тут, не задави меня. Крутится, їдь, їдь задню, задню, давай. Я не можу більше. Ми ж вірили в те, що лопаткою такого розміру можна відкопати велику машину. Це нереально. Нереально збираємося, пішли на старт і уїжджаємо. Або можна пробувати до останнього. Іди, давай. Це взагалі так круче картинга, круче картриджа, круче всього на світі. Бо тому, що це такі нереальні кінці на машину. Very dangerous? If you go fast, yes. Если ты поедешь быстро, будут проблемы. Честно говоря, я думал, маршрут намного проще будет. А первая горка, мы еще не привыкли к машине. Короче, мы заглохли. Не заглохли, плюс, да, а сели. Сели, да. Чуть подтолкнешь. И он, получается, прокручивает этот весь песок на меня. Я ему еще говорю, такой... Ну, песок, конечно, вкуснее, чем у нас в Украине. Фу, наелся песка. Это пи***ц, все. Это пи***ц, да? Как они нас так объехали, хорошо. Да нам дэнсом проиграть. Это жесть. Это пара молодоженов. У нас уже все подняют сзади. Після 20-хвилинної боротьби з піщаними заметами мамі та доньці таки вдалося звільнити багі. Не газуй, не газуй.
отъехали километр от старта. Максимум. И завязли очень серьезно. Баб садить на такие машины, это как это ху. Мы были как кроты в этом песке, никакого движения, а рыли песок, все время рыли. Пекло, пекло. Ну и что, вот если мы застрянем, мы не выйдем, мы что, ночевать будем, что ли, я что-то не могу понять. Ніхто з гравців не міг передбачити, на яке пекло перетворяться дубайські перегони. Жодна з команд не має запасів питної води, тоді як температура у пустелі Альфага вже сягнула 40 градусів. Откапуємося. Мы смотрим, и мы едем на них. Вы бы видели глаза людей, которые стоят. Откуда тут столько песка в этой стране? Такое чувство, что из всего мира свезли его. Спортсменам Василеві та Ігорю вдалося витягти багі з піску. Вони знову у грі. А от мамі та доньці геть не щастить. Вони вдруге опинилися у піщаному полоні. Так жалко, обідно, блін, чуть-чуть обідно. Давай, давай! Тебе підштовхнуло. Блін. Та що це таке? Ніхто туди не заїжджав. Блін, чому ми сюди не могли проїхати, як ці? Бо це не за правилах, Андрій. А, ну так, ми ж це по правилах робимо. Я там уже влялась на піски, мені вже нічого не хочеться робити, я там уже на все забила. Андрій бере лопату, копає, грібе. Андрюш, не трать сили, чесно. Як це страшно. Я за 60 років такого ужаса не испытывала. Наташа, я так пить хочу, что я даже не могу говорить. Не говори, молчи. Это все. Действительно пустыня. Вот так люди издыхают здесь. Как клопы дохнут. Крутится, едет, едет сзади, сзади, давай. Давай сзади. Все, она уже не зъедет. Богдана, давай копай, что это ровно что? Потом девочки вже сидять. Девочки ваші такі довольні. І вони нас так обганяють, такі гарні, йдуть на перше місце, а ми залишаємося другими. Ігор та Василь демонструють спортивний характер. Головне – не участь, а перемога. Вони летять до фінішу, лишивши дівчат без допомоги. Проте красуні зі Львова не втрачають надії визволити багі. Минуло півгодини, і завдяки впертості Валерії автівка знову на ходу. Пошли. Олексій та Олена помітно нервують перед стартом. Водій вона. Обираючи, хто з них виконуватиме завдання для одного, гравці не вгадали. Під час пекельних перегонів за кермом буде Олена. Давай, не бойся. Ну, будь-же машинки. Ну, що ми зробимо? Що-що, йдемо. Клячки старі. Якщо такі мучення до кінця будуть, то я в сраці мала. Ой, я б трубо божилася. Таня, отойди оттуда. Ты знаешь, я уже миллион гривен не хочу. Приятно смотреть на две вещи. На огонь и на работающего мужа. Да вообще блаженство. Только не заруби меня лопаты. Вообще нагло. Посмотри на барханы. Ты когда-нибудь вообще был в пустыне? Я в первый раз в Дубае, в пустыне, в самолете, в Бурдж-Халиф, еще... Я везде и все делаю в первый раз. Вася, осторожно, следи за дорогой. Круто! Это просто крутяк! Это самое лучшее испытание. Hello. Hello. Yeah, thank you very much. Так, так, так. Вирушайте до амфітеарту готелю в комплексі Мадіна Джумайрат. Перший етап перегонів триває вже понад 36 годин. Команди пережили київське раллі та п'ятигодинний переліт. Відкорили найвищий у світі хмарочос. Падали у прірву та злітали над пекельними барханами. Попереду фініш. На них вже чекають у готелі Мадіна Джумайрат.
Та для однієї з команд цей шалений день буде першим і останнім днем великих перегонів. Пара, яка останньою стане на цей символічний килимок, вже сьогодні поїде додому. Для неї великі перегони завершаться. Фініш уже близько. Лікарі Володимир та Олександр передостанніми дісталися пустелі Альфага. Проте батько і син майже наздогнали їх на старті. Яків та Костянтин з останніх сил борються за місце у перегонах. Москвич рулить! Наверх! Ничего, что получится. Все получится. Стоп! Ноги мои. Разве в такую яму выедешь? Я иду к тебе. Тащи. Амфітеатру в готельному комплексі «Медіан». Мы это сделали. Умница, я люблю тебя. Нельзя. Попу поцелуй потом здесь арабы. Hello! Thank you! Thank you very much! You. У меня просто нет уже ни слов, ни матов, ничего. У меня все пересохло, я уже дышать не могу. Я считаю, давай отказываемся от этого этапа. Мы не можем его выполнить. Thank you so much, man. Давай, я знаю, что ты устал, пожалуйста, хоть. Thank you. Oh, thank you. Welcome, yo! Фініш уже близько, поспішу. Ти команда, яка фінішує останній, але ти залишить великі перегони! Поналі! Тетяна та Наталя віддали пустелі Альфага останні сили. Вони більше не можуть і не хочуть боротися. Схоже, великі перегони для них скінчилися. Дивіться за мить, для кого пекельний заїзд закінчиться катастрофою. Все, приїхав, ю**ра! Хто стане першим переможцем в історії великих перегонів? Та яка команда сама відмовиться від боротьби? Так що, все? Гоу-хоу! Фініш вже близько. За 3 хвилини світ чекає на вас. Це шоу «Великі перегони». Перший етап триває понад 30 годин. Команди вкрай виснажені. Однак 5 з 10 пар таки вдалося подолати трасу на баггі. Тим часом подруги Тетяна та Наталія втрачають останні сили. Вони більше не можуть протистояти пустелі. Натисніть на газ двічі та... Ні, Таня, ти не маєш здаватися. Сіла та поїхала. Давай. Він говорить, да, ви це зробите. Я знаю, Таня, я вірю в тебе. Ти це зробиш. Ваша машинка. Нашли каскадера. Попытка number last. Когда я стартанула, дала себе снова. Взяла себе в руки? Я сама себя не узнавала. Я летала, не веря сама себе. Просто летала с этих гор. Взлетаешь на гору, не видишь, что с горы. А за горкой действительно были ужасы. Я так скажу, Вася круче Рембо теперь. Реально, я думал, он раньше круче Жан-Клод Ван Дамма, а теперь он круче Рембо. Саша, у меня руки накачались, пока я тебе рядом махала. А я не могу крутить, потому что у меня получается... Я сижу туда-сюда, у меня такие бицепсы. Шмяк, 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 шмяк. I'm Bonnie Brown, nothing to lose. Це надзвичайна людина. Дуже надзвичайна людина. Ну, ось, удружили.
Я тебе, к сожалению, ничем помочь не могу, друзья. А ну пробуй. Пару раз толкал и из-под колес полетело. Я, стоп, стоп. Глаза болят, режут сейчас, как будто я сварщик с 25-летним стажем. Мы сидим по самую не могу. Разгоняй, давай, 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 Олена, яка дуже боялася опинитися за кермом багі, щосили намагається не підвести команду. Я тому що не могла ні викрутити руль, я ж говорю, ні передачу включити, сцеплення не вижималось, газ, та взагалі, корова, до педалі не достаю, вона мене кричить. Да льот ровно, держи! Кого держати? Руль, Лена, ровно! Что не говори, полярно противоположные, два знака зодиака. Да, мы, конечно... Бодаться будем все равно. Просто не захотел. Если получится так, что мы выходим из игры, как любому бойцу это не очень хорошо, но с другой стороны, нервы моего отца мне важнее. То есть я не хочу, чтобы он переживал. Мы готовы к штрафу, по времени. Дело сделано. Перемагає лише той, хто бореться до останнього. Ірина та Володимир здалися. Вони відмовляються продовжувати перегони. Нервы моего отца мне важнее. То есть я не хочу, чтобы он переживал. Правила суворі. За відмову від виконання завдання батько та донька отримують штраф. Який саме Ірина та Володимир дізнаються лише на фініші. Та поки остання команда не дістанеться готелю «Мадінат Джумейра», у батька з донькою залишається шанс. Невідомо, чи здолають трасу їхні суперники. Финишировали, да, я продолжала жать педали газа. Я выключила машину, я остановила машину. Салам алейкум! Я открываю глаза, а Таня лежит на земле. Просто она распростерлась на земле, без движения. И вдруг она зарыдала. Я была счастлива от того, что она жива, что она рыдает. Таня, ты самая лучшая. Я тебя люблю. Нас, Тань, нас теперь возьмут на девушку Джеймса Бонда. Идем к конверту. It's hero this day. It's hero. Команда, которая фінішує останньою, назавжди залишить великі перегони. А які ми хі знаєте? Пішли, Бора. Вітаємо вас. Ви пройшли перший етап великих перегонів. Я радий представити вам Ібрагіма, це відомий в Дубаї актор, і він в якості господаря вас привітає. Ласкаво просимо до Дубаю, серця Арабських Еміратів. Я маю за честь привітати справжніх героїв великих перегонів. Ви сьогодні погано розпочали, але, схоже, ваш спортивний досвід дався в знаки. Отже, я вітаю вас тим, що ви закінчили цей етап на першому місці. Устали мы, конечно, немножко, но... Just a little bit. Но у нас есть еще порох, порох да, да. Мы хотим выигрывать каждый этап. Вітаю вас, дівчата. Дякуємо. Як ви гадаєте, яке місце ви сьогодні посіли? Коли виїжджали, всі залишалися ще на останньому завданні теж. Теж не знаємо, тому що... Ну, можливо, хтось нас перегнав. Дівчата, ви закінчили цей етап другими. Так, швидше, швидше, там вже хтось на під'їзді. Бігом. Ой,
тільки справжні герої здатні подолати такі етапи. І відразу дві команди з'являються в нас. Поздравляю. Як ви гадаєте, якими ви прийшли? Я думаю, 6. 5-4. В серединке. Ви третій, а ви четвертий. Я не верю, что это сделала. Ма! Мы пришли сюда именно в таких условиях и выживать как-то. Мы выжили. Ма. Выжили. Ну, мы сделали. Витаем вас. Як вам сьогоднішній день? Безкінечний і в кінці дуже важкий. Дуже, занадто важкий. Вітаю вас, ви прийшли п'ятим. П'ятим, бачиш? Окей, це нормально. Перший етап позаду, вітаю вас. Окей, дякую. Звичайно, потрібно краще, але ми будемо намагатися. П'ять команд вже дісталися фінішу, а лікарі Володимир та Олександр і досі намагаються протистояти пустелі Альфага. Олексій з Оленою та Яків з Костянтином з останніх сил продовжують боротьбу. Та не лише жахлива спека та круті бархани можуть завадити командам. Огромнейший бархан. І я лічу, мені рулю вот так вот со всіх сторон. Вони за нами йдуть, кричать стоп, рама, виходить, у мене вимовилось. Так я ще на цій поломаній рамі ще розвернулася. Так вона поламалась напополам, посмотри. Шора какая-то, блин. Та всюду тласара, ти їхала нормально, все, була кайфуша. Автівка Олени та Олексія не може продовжувати перегони. Судді надають команді інший багі. Що за чупа к этой машині привикай? Направо. В этому темпі. Стой, не копайся. Ні, її треба повністю витягувати. Морду розвернути і столкнути її вниз. Ну, так я ж так і хочу. Мич! Есть, все, свали, вали оттуда. Ты что думаешь, она поедет? Опа, направо. Нормально, готовь. О, нормально. Все, загрузили, стоп! Сідає сонце. За півгодини пустелю вкриє непроглядна темрява, а дві команди і досі намагаються підкорити її бархани. Заглухла машина, приїхали спеціалісти. У нас потек бензин, да. Лопнул трос. А мы колесо оторвали. Слушай, вечереет, мы еще не доехали. Приехал арабский аналог Эдди Мёрфи, сказал. Все, стоп. Заборонено пересуватися пустелею вночі. Це небезпечно. Прямуйте до фінішу та дізнайтесь, що на вас чекає. Мені більше все подобалося. Здесь, говорить, верблюди. Їздити ночі не можна, тому що верблюди. Що вони роблять? Вони жалять? Так що, все? Гоу-хоу! Дві команди готові були боротися, проте їх зупинила ніч. Завдання не виконане, тож на фініші на обох чекатиме штраф. Тим часом Ірина та Володимир, які самі відмовилися від перегонів, теж прямують до готелю Медіна Джумейра, аби дізнатися про своє покарання. Наталка, випиши флаг. Де наш флаг? Привіт! Yes. Україна! Молодці. У вас ще залишилися сили прапорами, да, мовляти? Да. Ви шості. Ура! Хочеться впасти. Куда угодно. Мордой в песок, в паркет. Без еды, без сна и такие... Без воды. Без экстремальные воды. Были под задания. Под жарой, под солнцем. И нам помог. Украинский флаг. Нам помогла Украина. Що ж це за коні тут бігають? Запорізькі. Здравствуйте, добрий день.
Знайомтеся, це Ібрагім. Ахлям бікум в Емарат. Ватмена інкум станесту маана. Я можу перекласти, йдеться про те, що діти так нового року не чекають, як ми чекали на вашу команду. Ви ж лікарі обидва в нас, так? Що б ви прописали своїй команді, щоб покращити результат? Окуляри. Окуляри, щоб бути більш уважними до того, що нам пишуть. Як ви гадаєте, яке місце посіли ви сьогодні? Сьома. Восьме. Що ви посіли дійсно сьоме місце? Ми так і розраховували. Вітаю. Спасибо. Дякую. Дякуємо. Вітаю вас, батьки і діти, через те, що ви втратили дуже багато часу, розшукуючи власні речі, ви не змогли закінчити останній етап. Тому ваша команда отримає штраф 60 хвилин. Згідно правил перегонів, команда зможе фінішувати лише тоді, коли відбуде штраф – 60 хвилин. Ми догадувалися, що нас будуть штрафувати, але була гордість за себе, то, що відриваюся на 4 години від всіх, потім наверстати і кого-то обійти. Но... На самом-то деле все показалось в начале легко. Закончилось вот таким вот, я би сказав, для мене пораженням. Для батька та сина перший день перегонів видався надважким. Через втрачені рюкзаки вони ледь не зійшли з дистанції. Проте завдяки дружній допомозі та власній впертості батько та син наздогнали суперників. Та як би не боролися Костянтин та Яків, наразі їхня доля залежить лише від того, який штраф отримають конкуренти. Вітаю вас. І ми вас вітаємо. Харків'яни, шановні. Шановні харків'яни, я маю повідомити вам, що не дивлячись на те, що ви поводилися гідно і не здавалися, але за умовами нашої гри, ви маєте отримати штраф, так, який складатиме 4 години. 4 години штрафу за відмову від виконання завдання – найсуворіше покарання у великих перегонах. Якби Володимир міг передбачити, якою жорстокою буде розплата, можливо, він боровся би до кінця. Проте сталося те, що сталося. 4 години штрафу стали порятунком для команди Якова та Костянтина. Мушу повідомити вам, що ваш штраф вичерпано. Найголовніша новина, що стосується вашої команди на сьогодні. Ви йдете далі. Це саме головне. Вийдете далі, хлопці. Зустрінемось на наступному етапі. Вперед, світ чекає на вас. Все, спасибо большое. Раді того і боролись в цій гонці. Вітаємо вас. Мені важко про це казати, але ви прекрасно розумієте, що та команда, яка приходить на фініш 10-ї, за умовами гри, залишає великі перегони і відразу їде додому. Ви сьогодні прийшли 10-ми. Є ще один момент. За те, що ви не пройшли останній етап, хоча й намагалися це зробити, ви отримуєте штраф 60 хвилин. Але ми маємо ще декілька команд, які отримували різні штрафи. І так сталося, що одна з них має штраф, який перевищує ваш штраф. Я вітаю вас, ви залишаєтесь, ви продовжуєте грати у великі перегони. Конечно, сейчас чуть-чуть волнение перехлёстывает, хотя я пытаюсь сдерживать их так, как вроде как мужчина, но таблеточка бы не помешала. Чтобы сердечко не порвалось. Где-то теплилась надежда, что, может быть, все-таки мы не последние. Ось и добегает конца цей безкінечний день. Можливо, вслід було боротися до кінця. Ну, все сталося так, як сталося. Да, ми не жаліємо. Це для нас. Але шкода нам через те, що ви перша пара, яка залишає наше шоу. Ми будемо завжди пам'ятати про вас, завжди пам'ятати про вашу мужність. Я пишаюся тим, що був разом з вами в цей дуже довгий день. Земляк. Спасибо.
Спасибо. Я, например, хотел показать, доказать, что в таком же возрасте вот, можно еще полноценной жизнью жить, заниматься спортом. Открывать новые горизонты. Мы открыли два новых горизонта. И жить с оптимизмом. Да. Ви дуже дружні, ви дуже інтелігентні, ви справили на саме приємне враження на нас і взагалі респект вам, що ви на це зважилися. Їм, мабуть, потрібна була підтримка якась, от, щоб його толкнути, і я уверен, що він би дійшов до кінця. Він боровся і хотів, щоб у нього вийшло немножко більше. Ні, ну, блін, все, жалко. Не переживай, Ира. Не надо. Вот это я отказался, не ты. Ты хотела, я не захотел. Не плачь. Дивіться у великих перегонах рівно за тиждень. Придется убивать кого-то. Найди адекватное решение. Таня, я не знаю. Как так можно тупить? Вот мы вообще ни хрена не можем найти. Туп-туп-туп, это дебил. Скорость, рубай. Витаем у вас. Сегодня вы перши. Екзотичні країни та екстремальні завдання вже чекають на тебе. Випробування, яких ти не очікував, та подарунки, про які навіть не мріяв, вже на сайті перегони.oneplusone.ua. Випробуй свою силу у пригоді, яка змінить твоє життя. Твої великі перегони розпочинаються 13 квітня на перегони.oneplusone.ua. Бажаю успіху!